А що це за містері бокс до мене прийшов? Так це ж подаруночок від Боб Снейл. Купа смаколиків, а головне новиночка Kids Box. Давайте разом подивимось, що там всередині. Але спочатку перекус, бо втриматися неможливо. Ну, як завжди, дуже смачно. А тепер за діло, дивимось, що ж там в новому боксі. От що ви бачите перед собою? Це скарб. Величезне різноманіття корисних смаколиків. Смішна іграшка. Мені попалась мила Лохана. Стікери з улюбленим равликом Бобом, а сама коробка всередині – це купа ігор і розмальовка. Такий бокс – це чудовий і корисний подарунок для дитини на будь-яке свято. А головне, що всі ці смаколики не тільки смачнючі, але й супернатуральні і корисні. До речі, такий подарунок підійде не тільки дітям. Я, наприклад, теж в захваті. Тож равлику Бобу передають цьому. А поки до зустрічі!